Сонечки мої, привіт-привіт! Я неймовірно рада вас вітати. Скажіть мені, будь ласка, хто добре мене бачить і чує? Ану, показуйте. Супер. А хто готовий до роботи? Є, неймовірно класно. Тож, давайте наш вечір проводити продуктивно з пані Наталією. Сьогодні у нас буде щось новеньке і цікаве. Пані Наталя, доброго вам вечора. Ми раді вас вітати. Доброго вечора, рада вас усіх бачити. Ну що, починаємо з гімнастики. Хто сьогодні ведучий? Альонка, бачу тебе. Починай. Показуй нам вправи пальчиками. І ми... Перша в нас буде зміняємо. І всі разом з Альонкою виконуємо цю вправу. Хочу бачити, як ви її виконуєте. Так, дякую. Потім ми беремо щось кругле знову. Ставимо, відкриваємо ручку чи олівець. Та закриваємо очі та вводимо. І потім дивимося, що виходить. Можна ще сердечки пробувати робити. Так, цікаво. Так, хочу спробувати. Так, закриваємо очі. Так. Сердечки вже рисуємо без шаблону, так? Так. Просто пробуємо заплющеними очима малювати сердечко. Так, як цікаво, слухай. В Я мене навіть вийшло. котика спробую зробити. Котика, добре, малюємо котика. Ой, щось там цікаве. О, ну схоже. А, в мене теж вийшов. Клас, тобі гарний котик, ти тренувалася. Так, в мене теж на котика трохи схоже. Щось вийшло. Дуже схоже. Да, дякую тобі, Альонка. Дуже цікаві вправи ти нам показала. Так, є ще бажаючі? Є в нас Ліна. Моя вправа. Можна взяти щось еластичне, наприклад, мотузку, можна взяти пакетик і його як тоненько. Можна із-під шнурків. Так, я ще Можна відірву собі мотузку. У мене тут висить щось. і просто щось зв'язати. Ага, якісь бантики, так? Вузелочки. Бантики, якісь вузли. Так, Ви нічого. знаєте якісь вузли? Ну, якісь знаю, так. Я знаю, як вісімку робити. Робиш так, декілька оборотів і виходить вісімка. А ти які вузли знаєш, Ліна? Австралійський, зайчі вушка. Слухай, в тебе така гарна мотузка, щоб саме вузли плести. Ану, Так, покажи. я займаюся туризмом, і в мене є такі мотузки. Круто, слухай. А покажи якось повільно, о, як плести один якийсь вузол. Ну, зараз я вам покажу такий вузол. Наприклад, зайчі вушка. Нам знадобиться Добре. одна нитка, одна мотузка, і ось так вдва. Навпіл. Добре. Потім ми беремо і робимо кільце. Я роблю на трьох пальцях, але ось тут краще залишати, бо більше місця. Ліна, зайчику, не видно, що ти робиш. Краще, можливо, ти трошечки підніми камеру. Трошечки, і покажи ще раз, тому що основний оцей переворот руками не було видно. Навпіл, я ось так от трьома пальцями, і саме ось цей, там, де оця Там, де дирка, петелька. петелька, я його ось так, щоб обвиваю навколо руки.
Навіть краще ось тут, щоб була побільше. Добре. І потім ось так. Щоб ось у нас було ось так набік, а ми ось тут, сюди його. Щоб було дві мотузки були в дірочці. Тепер ми беремо оці дві мотузки, які всередині, і беремо ось цю і ось ці дві. І просто затягуємо. І ми затягуємо саме те, що ми ось те, яке ми брали одну. Так, а її треба кудись просунути. Просто затягуємо. Зараз я вам ще раз покажу. Ми зробили ось так. І ось, у нас навпіл. І беремо однією рукою зверху. Ось тут, це низ там, де воно продівається, а ось тут зверху беремо. А ми перегортаємо, іншу рукою беремо ось це і ось ці. І тепер ось цієї, яку ми брали першу, ми його просто тягнемо наверх. Я ось так роблю рукою як крючочок і просто затягую. Трішки там підтягую. Можна ще потім ще тут руками допомогти. І вже виходить щось на штаб вушок. Але ми беремо ось цю дирочку і натягуємо на вушка. Ось тут має вийти ось так. Тепер ми просто його затягуємо. Ці два вушка просто затягуємо. І тепер ось так двома руками отак просто затягуємо. І це у нас вийшов зайчі вушка. Слухай, в мене вийшло. Був подвійний провідник. Як крутезно. Слухай, дякую тобі дуже. Ось тут, ось сюди два кільця продіваються карабіни. І можна лазити. Круто. Ліна, ти нас дивуєшся більше і більше своїми талантами. Так, Валюша, а ти що нам скажеш сьогодні? Треба взяти, наприклад, той лівець і іншу сторону, там, де воно написано, так ось чухати. Так, добре. Долоньки ботити. І та інша, так? Так, є ще якась справа? Чи це? Там всі, які я говорю. Добре, давайте Катю включимо мікрофончик і вже підемо далі. Потім, після Каті, ручки вже не піднімаємо. У нас сьогодні така справа. Взяти два олівці або два фломастери. Так. І малювати щось одне двома руками. О, так, це дуже добре, я це люблю. Клас. Так, що малюємо, Катюша? Що ти малюєш? Малиночку. А, то ось можемо дивитись, так. Малиночку. З іграшками, так? Так. Так, що ще ти будеш малювати? Наприклад, квіточку. Квіточку, добре, малюємо разом квіточку. Так. І що ще ти малюєш? І малюю звичайне коло. О, коло це.
Дуже добре, рівненько його треба намалювати. Можна ще якісь інші фігури там. Наприклад, трикутник. Так. Мені вже мій аркуш для тренувань, він мені вже подобається. Мабуть, в нього можна щось загорнути, наприклад, використати як бумага, в яку загортають подарунки або щось таке. Бо виходить непогано. Так, дякую. Далі продовжимо тренувальну вправу, і я пропоную вам залишити в руках фломастер чи маркер, чи ручку і написати ось таку криву, ось такі вісімки, так? Спробуємо написати. Якщо не виходить, просто пишіть вісімки, які у вас виходять, так? Але ж давайте спробуємо написати такі вісімки. Так, є? Так, переходимо до наступних вісімок. Ця вісімка пишеться у два прийоми. Один рядок, потім буде інший рядок. Намагаємося робити тут вже одну висоту. У попередній ми робили різну висоту, тут у нас буде вже одна висота. І ми пишемо спочатку одну вісімку, потім до неї додаємо другу, і тоді в нас вийде ось такий принт, як на цьому малюнку. Так. Альонка, що ти хочеш запитати? А я хотіла запитати, а от це треба де малювати? Просто на ці можна малювати на тому аркуші, де ми робили вправи? Так, так. Просто на будь-якому аркуші робиться. Так, ідемо до наступного. Спробуємо написати ось таку вісімку. Так, вона просто йде щільно. Ці вісімки йдуть щільно один до одного. І ширину змінюємо, так? Дуже красиво виходить. Так, ну що, я вже написала декілька таких, сподіваюся, ви теж, і можемо вже йти далі. Тема нашого сьогоднішнього уроку будуть новорічні привітання. І спочатку ми з вами запишемо красивим шрифтом декілька привітань. І так, я обрала оцей шрифт. Цей шрифт є стилізація під вікторіанський стиль 1892 року. Його розробила Олександра Гофман. Вона розробила дуже багато цікавих шрифтів для українського алфавіту. Я хочу сказати, що шрифтів для українського алфавіту дуже-дуже мало насправді. І велика дяка Олександрі Гофман, що вона для нас зробили якесь різноманітнє, щоб ми могли красиво писати саме нашою українською мовою. Я пропоную взяти білий аркуш паперу і написати красиво одно з побажань, яке ви бачите на екрані. Якщо вам менше 9 років, я пропоную вам написати маленьке побажання. Якщо ви старші, то можете написати великі побажання, і можете написати не один, а усі три, як ви бажаєте. Моє побажання, щоб ви писали цей текст на аркуші таким чином, щоб залишилось місце для оформлення. І це оформлення ми будемо робити у другій частині нашого уроку. Перша частина – ми запишемо декілька побажань різними шрифтами. Оце ж перший шрифт у нас вікторіанський. І уважно роздивляємося букви
І пробуємо описати саме цими буквами. Пробуємо копіювати саме цей шрифт і дивитися, що в нас виходить. Чи нам подобається таке, чи ми візьмемо це для себе на майбутнє, чи може один раз напишемо, та й годі. Це вже наша справа. Як до нього віднестися? Сьогодні ми тренуємося і пишемо цим шрифтом. Я пропоную комусь із студентів прокоментувати, що він обрав написати, як він пише і як йому сподобається цей шрифт. Будь ласка, Ліна, з задоволенням послухаємо, як ти виконуєш там, де у нас було тренування, я ще більше зробила, і я хочу написати з Новим роком, з Новим роком, а далі я придумала, але це буде секретом. Я вже написала «з», тепер пишу «н», і я би собі не вибрала такий шрифт, тому що він... Я люблю шрифти, які дуже швидко пишуться, з якими можна недовго думати. Так, а ж тут прям треба думати, прям видивлятися. Ну, він дуже гарний. Мені він сподобався з чорною ручкою. Так, Ліна, тож так, треба роздивлятися та писати по шаблону, щоб мати уяву про різноманіття шрифтів, що можна писати у різний спосіб, і можна навіть потім самостійно створювати свої елементи шрифту. Але ж спочатку треба на щось спиратися. Тож у цей наш урок присвячений тому, щоб ми якраз роздивлялися, так, і оці складні елементи придивилися на них та спробували скопіювати. І я пропоную писати на чистому аркуші. Наприклад, може повного аркушу буде забагато, але якщо зробити половину аркушу і написати цей текст красиво посередині, а потім нам треба буде додати оформлення до цього тексту. Тож має бути якийсь вільний простір навколо тексту, де ми ще додамо якогось дуже красивого оформлення. Ліна, і те, що ти пишеш на тому ж аркуші для тренувальних вправ, моє побажання писати вже на чистому аркуші текст з тим, щоб ми потім ще й додали до нього деякі елементи так, оформлення. Тож, Альонка, що ти скажеш? Я хотіла сказати, що це гарний пропис, ну, не пропис, а вид ну, так, пропису букв, але я так, як Ліна, вважаю, що це дуже складний, але гарний розпис. І ще хотіла запитання, дивіться, от треба на цій половині посередині, я склала його. Так, я пропоную писати посередині. Так? Якщо ти обираєш якийсь там текст більше, так, то пиши його посередині. Я цей текст, де там жовтим написано. Ну, жовтим, так, добре, добре. То я пропоную писати. Я буду писати, напишу його, і потім будемо ілюстрації сюди додати, ну, прикрашати. Так. Так, добре, добре. Так, потім будемо прикрашати. Тож, ми будемо писати ще два тексти, крім цього. Якщо ви написали вже якось так, що немає місця навкруги цього тексту, то наступний текст пишіть так, або так посередині, або так посередині, щоб було місце додати якісь елементи. Так? Мальонка, будь ласка. Казала зараз, що нам треба всі приписати. Ну, для тих, хто... Постарше, а можна на задній стороні писати інші тоді текст? Так, можна, так, можна. Але ж якщо ти зараз все зробиш так, що тобі сподобається, ти зможеш потім це комусь подарувати на Новий рік. Тому моя пропозиція писати один текст, ззаду буде чисте, і якщо тобі сподобається, якщо вийде добре, то це вже буде не листівка, але може додати до подарунка, як привітання, як якусь таку святкову записку. Ну, на твій смак. Може, ти зараз потренуєшся, а потім зробиш все, якщо захочеш, все, вже чистовий варіант. Так, я написала три тексти, щоб ті студенти, які дуже швидкі, їм було що писати ще.
Але наше завдання з цих текстів вибрати один і написати цим шрифтом принаймні один текст. Звичайно ж, можна написати свій текст, якщо у вас є свої гарні побажання, але ж моя мета на дану вправу, щоб ви написали саме цим шрифтом хоча б якусь фразу, щоб ви спробували його скопіювати і потренувати ось такий ось особливий шрифт. Ось такий, так? Потім вже сподобається, не сподобається, то вже на майбутнє писати ним далі чи ні. Але зараз, будь ласка, спробуйте саме ним. Так, що є ручки, а вже я вже хочу перегорнути сторінку. Сподіваюсь, вже можна, так? Я перегортаю. Це наступний шрифт. Його назва Мона Ліза. Шрифт у стилі Art Deco. Також від Олександри Гофман. І хочу, щоб ви прокоментували особливості цього шрифту. І також написали одне або більше побажання саме цим шрифтом. Так, ну що, Ліна, тільки в тебе ручку зараз бачу. Я спробувала, я дописала все-таки. Угу, дякую. Як на мене, воно вийшло дуже гарно. Воно якби вже фон, і із-за того, те, що я писала ще через тире останні слово, в мене вийшло як візитка. У мене буде все візиткою. Заняття в мене буде як візитка. Да, взагалі, ще хотіла сказати про фон, що було би правильно почати виконувати взагалі цю нашу роботу з фону. Але ж я вирішила цього не робити, бо на фон це, ну, час займається, звісно, але ж кращий фон робиться фарбами, і фарби довго сохнуть. Ну, це в нас просто тренувальна вправа. Це я не бачу у цих наших каляках-маляках фону, якщо відверто. Це ідеал. А, ну ладно, ну то може, так, да. Креатив – це він такий. Як художник бачить, то і правда. Цей шрифт, він мені нагадує, як комп'ютерний, як на клавіатурі. Угу. І за того, там, де є, наприклад, на букви Г і Г, там є деякі оці, там, де зверху і знизу, то їх потрібно промальовувати десь товстіше, десь не дуже товсто, тож... Як на мене, воно не дуже. Там, де буква С, оця всередині, треба його промальовувати. Mm. То, як на мене, цей шрифт, може, підійшов би, але щоб дві хвилинки до Нового року треба щось написати, то він би не підійшов. Ну, це такий більш довший шрифт. Ліна, ми ж пишемо не за дві хвилинки, а за два тижні. Все має бути практичним. А як? Все має бути практичним. Ну, я згодна, так. А тоді взагалі каліграфія то не практична, бо це ось возитися із цими детальками, елементиками, прикрасами. Так, і я ще можу сказати до цих товстих ліній, то вони нам допомагають зробити наш текст об'ємним. І саме якщо ми робимо деякі лінії товстішими, то воно виглядає як нібито написано пером. І це насправді це дуже круто, що деякі лінії виділені товстим, і ви це бачите і можете повторити, і це дуже крутий прийом. Так. Ну що, можна перегортати слайдик? Ні? Ну добре. На цьому слайдику короткі побажання, взагалі дуже великого немає. Так, Ліна, будь ласка. Я почала писати, і це просто ідеальний шрифт. Ох ти! Мені подобається, як...
як змінюється твоя думка, коли ти починаєш це робити? Я просто в захваті. Я його робила чорною ручкою, і коли я почала його робити, якби декілька разів я його наводила, то це ідеально. Це просто рекомендую всім. О, дякую, мені цей шрифт дуже сподобався. Мені подобається, що такі високі, деякі елементи дуже високі, якби непропорційно, але вони виглядають дуже стильно до того. Так, цей шрифт мені також дуже-дуже подобається, я теж його рекомендую. Взагалі-то оце побажання, якщо знизу, хай буде в новому році, тра-ля-ля, тут є, воно написано змішаними, так? Змішаними шрифтами. І ви теж можете спробувати так зробити, написати Монолізою початок, може оцю серединку, а інші букви також написати якимось прописними шрифтами або скопіювати то, як тут написано. Мені здається, виходить цікаво. Альона, будь ласка. Це як виходить. Я хотіла сказати, що це так, мені дуже більше подобається. Цей шрифт понятніше, та я хотіла показати, як виходить. О, покажи, покажи, так. Ага, ну я не бачу. На жаль, не видно. Так. Ні, так взагалі не видно. Видно, що щось. Але вона така поближче трошки до камери, ближче, ось так. О, так видно. Так, добре. Так, вийшло здорово. Угу, дякую. Так, ну що, я перегортаю. Наступне. Тут вже шрифти, якими ми з вами писали. О, так, Альонка, як тобі? Дуже цікаво. А, так. Ну, це взагалі улюбленіший шрифт, і ми його використовуємо часто. Сподіваюсь, що за наше заняття ми взагалі навчимося ним писати. Бо це стилізація саме українського стилю письма 17-18 століття. Ця стилізація зроблена українським архітектором, який живе на Львівщині. І цей шрифт ще не бачила ні одну людину, якій би він не подобався. Тож ви обираєте, чи ось цей верхній шрифт, чи нижчий, і пропоную написати побажання зараз цими шрифтами або одним із них. Також, якщо пишете повільно, то пишіть коротше. Якщо пишете швидко, то можете писати велике або навіть все. Альошка, в тебе є питання, сонечко? Я хочу сказати, що я навіть маленький фон роблю. Робиш фон. Угу. Ага, фон робиш. Так, ну до оформлення ми зараз підійдемо до оформлення, не поспішайте. Ліна, бачу твою ручку. Ви нам відкрили, я почала писати, а потім ви говорили, що з Новим роком, значить, я привітала цього розробника і написала українська каліграфія Львів 1248. Вау, круто. Вау. Ліна. Він мені теж сподобався. Угу. Крутий, класний. 10 із 10. Так, згодна з тобою. Угу. Варто навчитися ним писати так, щоб вже не роздумуючи, просто писати ці букви. Угу. Дякую. Так. Вибачте, подивлюся на час. І далі, наступна частина нашого заняття, ми будемо практикувати деякі елементи оформлення. Я обрала деякі нескладні новорічні елементи,
І у наступній частині ми з вами спробуємо їх, вже будемо малювати. І я пропоную тренуватися малювати на окремому аркуші. Наприклад, як ми робили ці тренувальні вправи, і в мене получився якийсь прикольно оформлений листок. Також я вважаю, що якщо ми будемо тренуватися писати ці елементи, то наш листочок, на якому ми будемо тренуватися, можна буде потім використати, завернути в нього листівку як конверт, або завернути невеличкий подаруночок і використати як папер для подарунків. А коли ми розберемо усі ці елементи оформлення, тоді я пропоную вам якийсь із ваших побажань вже оформити на свій смак цими елементами. Так, Ліна, ну що, ти готова перегортати з текстами? Готова, так? Ні, Альонка ще не готова. Альонка, коли будеш готова, дай нам якийсь сигнал, щоб ми вже... Ліна, ну напиши ще одне побажання. Пиши, давай, тренуйся, вивчай оці шрифт. Так, давай, давай. Напиши на білому аркуші, щоб тобі було що оформлювати, бо в тебе там вже все оформлено. Так, напиши хоч щось, щоб з цим далі ми мали що робити. Так, Міша, будь ласка. Ні? Так, ну... Хто так, готує? Я щось не можу підімкнути Михайла. Угу. Я вмикаю, вони вимикають. У мене вже все готово. А, вже тепер можна йти далі, так? Ну що? Тепер... Пані Наталі, я бачила дуже якийсь сумний смайлик від Насті. Настенька, а що ти хотіла сказати? Так. Настя, ми вас чуємо. Але не бачимо, на жаль. Чи не могли б ви, будь ласка, замкнути камеру, щоб ми могли з вами поспілкуватися, якщо що, щось виправити? Тому що, на жаль, без того, що ми не бачимо результати вашої роботи, ми не можемо зрозуміти, яка у вас там ситуація. Так, я, на жаль, їх не чую, пані Наталя. Угу. Ну що, тоді йдемо далі, так? Альонка, йдемо далі? Ну, добре. Так. Лін, ну ти пиши щось своє, ти вигадаєш, я в то не маю сумнівів в твоїх талантах. Так, це елемент оформлення. Так, він покроково намальовано, як його робити. Так, ну, можна, звичайно, ж фарбами, але олівцями буде простіше, так, це зробити. А це новорічна рослинка, яка на англійській називається холлі. Я не знаю, як ми його називаємо. Ну, святкова новорічна рослинка. І дуже часто нею прикрашаються новорічні різдвяні віночки. І вона часто є на листівочках. Так. І мені цікаво, як у кого що виходить, і може хтось може показати, як малює цю. А, так, Ліна вже готова. Так, ну що, вийшла, так? Так? Взагалі-то, якщо ця ідея, що треба спочатку написати листочок, а потім вже відняти від нього такі куточки, то робить це дуже простою вправою. Так, ну що, Міша хоче щось питати, будь ласка. Михайлику, не вимикайте, будь ласка, собі звук. Ми вас чуємо. Може, це астролист називається? Так, дякую. Так, саме так. Мені здається, ти правий. Так, астролист я колись чула, але не пам'ятаю. Так, ну що, я сподіваюся, що це дуже просто і можемо йти далі, так? У нас буде декілька фігурок. Ні, ну ладно. Так, ми поки що її просто тренуємося писати, щоб десь воно у вас було зафіксовано, що, ага, так,
Щось погано бачу, але бачу щось там жовтеньке та помаранчеве, так? Це воно, так? Ага. Угу. Так, Ліна, а де ось ця третя, де багато листочків? Ну, повноцінно. Вони відпали просто. Як це може бути? Просто не намалювала. Вони відпали, поки їх там клеїли, поки вони там. Так. Десь. Так, ну що, піднімайте ручку, хто хоче коментувати наступний малюночок. Він буде дуже простий, але хочу, щоб хтось його малював і коментував. Так, крім Ліни, хтось хоче, бо в нас увесь урок виступає Ліна. О, Катюша бажає. Ліна, ми з тобою так увесь ефір займаємо. Так, так, Катя, будь ласка, малюєш оцю ялинкову і коментуєш, як ти це робиш. І якщо бачиш якісь особливості, ти це просто вслух проговорюєш, так? Тобі, будь ласка. І якщо тобі зручно, можеш показати на камеру свій листочок. Якщо не зручно, то просто коментуй. Це дуже проста їлочка. Як на мене, в новорічні побажання таке якраз гарно буде малювати. І особливості в тому, що можна просто малювати через лінію трикутнички і додати різними кольорами. Кольор, щоб здавалося, як справжня гілочка. Так, так. Ти її вважаєш малювати як трикутнички, але ж це не обов'язково. Можна і одна за одною малювати, так, ці голочки. І так, дуже цікава особливість, що вона різнокольорові голочки, і це робить її цікавою та вау, Ліна, круто. Так. Саме завдяки тому, що вона різнокольорова, так? Вона така цікава виходить. І скільки в тебе кольорів, Лін? Два взяла або три? Саме тут в мене раз, два, три, чотири кольори. А ти чотири кольори? Багато кольорів. Ти чотири кольори взяла. А взагалі на цій віточці, ану, Катюша, на нашій віточці скільки кольорів тут в нас по зразку? П'ять або шість. А, Катюша, ти як вважаєш? Як на мене, їх тут п'ять. П'ять, так? Шість. Я розгублена, я не можу відповідати. Тут раз, два, три на другий, на третій там чотири кольори, і ось тут додали ще один колір за задній фон, і ще один, як оцю пало, тримач, шість кольорів, або навіть з тримачем. Так, Катюш, ну що, покажеш, що в тебе вийшло? Як ми з тобою намалювали це? Так. Угу. Ага, так, о, гілочка, дуже мила. Ну що, йдемо далі, перегортаємо сторінку, малюємо подарунки. Хто в нас коментує подарунки? Альонка, ти бажаєш? Добре, коментуй, як ти малюєш подарунки. Ну, спочатку треба намалювати такий квадратик, але без гострих углів. Добре. Потім ми беремо, наприклад, чорний чи тут темно-синій колір та робимо таку як обгортку. Мотузочку, так? Мотузочку малюємо з бантиком. Я завжди малюю, знаєте, не тільки як крестик такий, а тут тільки один. Одна полосочка. А, так. Я теж роблю, як ти кажеш, але тут тільки одна полосочка, і це
Це, здається, також гарно. Потім прикрашаємо наш подаруночок різними точечками та сердечками. Там, мені кажуть, одне є сердечко. Так, угу. То може такі. А, так, так, бачу, так, сердечко. Може, то вийшло. І потім ще другий подаруночок малюємо, тільки він ще вищий. Угу. Іншої форми, так, просто? Будь-які іншої форми. Та з трохи іншими кольорами, так? На свій смак можна малювати будь-які, так? Якими кольорами ти малюєш, Альона? Помаранчевим та синім і красним. Угу. Зараз покажу. Так. Зараз. О, Ліна показує. М-м-м. Так. Класно, бачу. Угу. То подарунок у Ліни жовтий, так? Є жовтий, а є рожевий. Угу. Так. Ну, дуже гарно. Я думаю, те, що можна... От другий, він мені нагадав, як скотч, який різнокольоровий. Ага, да, взагалі. І просто його наклеїли і зробили. Та, взагалі, це ідея, так можна робити, так. О, Альона показує, так, Альона. Угу. А ну, Альонки, мікрофончик включить. От, так. Я трішки не доробила там прикрасу на іншому подарунчику такому оранжевому. Угу. Так, добре, все, ми зробили це. Альона, тобі дякую за твої коментарі. Йдемо далі. І хто в нас наступний? А хто крім Ліни? Валя, а що це з тобою сьогодні? Чого пасуєш? Чуємо тебе. Давай поспілкуємось трошечки. Ну, як оце печиво можна припустити по себе? Не можна, Валя. Так, давай спробуємо з тобою. Спочатку малюємо коло, це буде голова. Угу. Потім від кола отак все, трохи відступаємо і потім малюємо овал. Це рука буде. Потім одразу від руки малюємо вниз ще один овал. Це ж нога буде. Потім від цієї ноги ще один овал малюємо. Це друга рука буде. Тобто нога. Потім від цієї ноги малюємо ще один овал. Це буде друга рука. І з'єднуємо з головою. Потім робимо ці ось візерунки, щоб як оцей ось крем був. Так, чим ти будеш робити ці візерунки? Як ти вважаєш? Мені здається, тут небагато варіантів. Тут не так просто не вийде, мені здається. Я зафарбую спочатку цього пряника оранжевим, а потім візьму цей штрих і буду вимальовувати ці ось штучки. Так, дуже гарний варіант взяти штрих. Дякую, Валюша. Аліна, ти що, як будеш малювати ці білі елементи? Коректором. Також коректором, так. Взагалі, я вважаю, що це зроблено білим маркером. Є білий, золотий та срібний маркер, який... Або, пані Наталі, це зроблено з допомогою фарб і свічки. Спочатку малюєш свічкою, а потім виводиш фарбами. Вау, цікаво. Так, я пам'ятаю такий прийом, але забула напроч. Там можна буде і спробувати на якомусь занятті. Дякую. Так, ну що, малюємо шапочку. Хто коментує шапочку? Ліна, ну добре, давай. Ми робимо як осьмінога, оця його голова осьмінога. Потім я роблю це маркером і зафарбовую. Потім я беру темніший і роблю їжачка. Їжачка як. Або просто як графіті на подвір'ї. І потім я беру дуже синій. І роблю, як іноді в підписах, просто лінію. Або як ми на каліграфії теж робили, просто лінію. І потім я беру коректор. І роблю ці дірочки. Ну, не дірочки, а як вони називають, кружочки. Плями, так. І воно мені навіть нагадало, це коли
Сіллю малюють оце акварелью. Ой, не акварелью, а чи акварелью? Ні, гуашею, дуже з розбавленою водою, а потім солью, і вона такий ефект. Соль посипають, і вона такий ефект. Тільки соль повинна бути суха. Дякую. Я таке пробувала, ну дуже схоже. Як цікаво пояснюєш. Дякую тобі. Так, сподіваюся, це вже готово. Так, зараз я пропоную усім дивитися на екран, усім відволіктися, нічого там не писати, не малювати. І ми з вами обговоримо і роздивимося деякі ідеї, як оформлювати наш текст, наші побажання, і що взагалі можна ще зробити з цими малюнками. Тож, починаємо. Так, 5 хвилин уваги. Ми можемо цими простими елементами зробити ось такі складні оформлення. Так? Ми можемо зробити ось такий віночок навкруги нашого текста. Ось такими простими гілками, які у поєднанні з остролистом будуть виглядати так красиво. Ось такі прості. Ті подаруночки, які дуже легко малювати, так, і простючі гілочки можуть зробити дуже гарний малюнок під нашим текстом, так, і оформити його новорічно, зробити йому такий гарний новорічний настрій. Ось таку гілочку остролиста ми можемо додати до всіх або до деяких букв в нашому тексті, так? І зробити такий особливий святковий новорічний шрифт навіть, так? І це дуже просто, але виглядає дуже ефектно. Як я вже говорила, ми можемо просто зробити бумагу, в яку можемо загорнути наші подарунки, так? Ми можемо розфарбувати її самостійно. І дивіться, як класно виглядають такі прості елементи і такі прості малюнки, так, які ми зараз з вами розібрали. Да? Клас. Дякую, Ліна. Я рада, що ти даєш гарний фідбек мені. Також можна зробити паперові новорічні прикраси, іграшки. Я просто в захваті. Якось така проста ялинкова. Так, виглядає, як воно святково виглядає, як новорічна прикраса. Так, все, це всі мої приклади. І зараз я вам пропоную завершити ваші новорічні побажання, оформити, додати до них оці елементи, так, як ви бачите, так, як у вас є вільний простір на вашому аркуші паперу, куди там що можна додати, як краще оформити, якими елементами. І мені дуже цікаво, що у вас вийде в результаті. Так, Альонка, бачу, ти показуєш. Так, але ж я хочу, щоб це було ваше привітання, і воно було оформлено якось під ним, наприклад, малюнок з цих елементів або декілька елементів по куточках. Так? Наприклад, 4 куточки і у кожному із них листочок остролисту. Також буде добре. Може бути там ще якимось з'єднати якимись кривими лініями, так? Цікаво, якимись такими завітушками. Пані Наталя, я думаю, що дівчата і хлопці зараз потренувалися, даємо їм декілька хвилин, і вони обов'язково зроблять нам свої фінальні варіанти листівок з новорічними привітаннями. Так? А потім ми їх побачимо в коментарях. Ага, обіцяєте нам? Супер, так, дуже чекаю, мені цікаво. Так, дуже вам дякую, пані Наталя, за неймовірні ідеї. Мої сонечки неймовірні, ви як завжди круті і гарно працюєте. Цілую, люблю, всім гарного вечора, па-па-па-па. Дякую.